події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Обшуки у Гримчака. Заступника міністра з питань окупованих територій затримали на хабарі. Що відомо про цю справу? Життя без світла. Родини учасників АТО з Гостомеля біля Міноборони вимагали повернути їм електрику. Чому відключили будинок? Поліцейський із секретом. Запорізький слідчий замовив убивство людини, кого хотів прибрати і як про це дізналися. Зарано радів представник демократів Джо Байден більше не фаворит президентських перегонів. Чому його рейтинг пішов донизу? Гучне затримання у Києві. На гарячому взяли заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака. Його підозрюють у хабарництві. Що саме є у слідчих на чиновника та про які суми йдеться, знає Ірина Баглай. Справа на мільйон. Біля супермаркету. Ввечері працівники СБУ заарештовують заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака разом із Ігорем Овдієнко. З авто чиновника вилучають пакет. На оперативному відео – долари, сума 480 тисяч. Як виявилось, за Гримчаком стежили більше місяця. Спільну спецоперацію вели СБУ та НАБУ під наглядом ГПУ. Підозру силовиків викликали зустрічі Гримчака з іншими посадовцями. І ця інформація була зібрана і до останнього не розповсюджувалася навіть у всередині правоохоронців. Тому було так швидко, фіксувалися чисельні факти спілкування і намагання вплинути на чиновників, як Міністерство культури для прийняття відповідних рішень, там, так і з КМДА, в тому числі намагалися порішати суддями Верховного суду на користь третіх осіб. У ГПУ кажуть, підозри мають по кількох епізодах. Однією з послуг мало стати так зване спрощення для одного із підприємств – отримання дозволу на будівництво на ділянках, які є у переліку пам'яток культурної спадщини. Як повідомили у НАБУ, питання Юрій Гримчак оцінив у мільйон доларів, а гроші мали розподілити із керівниками і службовими особами чотирьох державних структур. У Мінкульті відхрещуються від звинувачень, але на запит про офіційний коментар нам так і не відповіли. Захист затриманих стверджує, на відео, яке опублікував СБУ, не гроші, а начебто фантики. Грошей майже не було, були папірці. Витягували целофанові прозорі пакетики, в яких були гроші, були бумажки не схожі на гроші, а були яскраві такі, як глянцеві журналу, такі бумажки з зеленим зображенням доларів. Це я особисто бачила. Я була присутня, і більш того, в протоколі зазначено, що це муляж з одним номером купюри. Адвокат каже, що протокол про затримання Гримчака і вилучення грошей складався у рамках справи замаху на життя і побиття Тетяни Чорновіл в грудні 13-го року. Ось вона, щоб ви бачили, що це справа 2014 року, що це справа Майдану. Яким чином тут події 2019 року, ніхто не знає і не роз'яснює. Шахрайство 190 – це виключна підслідність Нацпола. Затриманий разом із заступником міністра Ігор Овдієнко, якого правоохоронці називають його помічником, виявився братом дружини Гримчака. Вона стверджує, що чоловік тяжко хворий, інсулінозалежний і вже добу не має звісток про його стан. У нас навіть машини нема. Ні одної. Водія нема, як у всіх його статусу людей. Нічого нема. Трьохкімнатна квартира – це все, що у нас є. Ну куди ці гроші тоді дівалися, якщо він лобіював постійно такі питання? Юрію Гримчаку інкримінують шахрайство. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На час слідства сторона обвинувачення клопотатиме, щоб Юрія Гримчака утримували під арештом у СІЗО. Ірина Баглай, Василь Мінащуков, подробиці, телеканал «Інтер». Два в одному. Парламентські комітети з питань соцполітики та у справах ветеранів об'єднають. Таке рішення ухвалили під час засідання підготовчої групи у Верховній Раді. Через це воно затяглося до вечора. Представники одразу кількох партій виступили проти ліквідації ветеранського комітету і запропонували спитати думку самих учасників АТО. Загалом кількість комітетів у новому парламенті має скоротитися з 27 до 23.
Щиро просимо вас запросити зараз представників ветеранських організацій, які є присутніми зараз в приміщенні Верховної Ради України на це засідання, і заслухати їх думку відносно Комітету з питань ветеранів. Поясню чому. Тому що сьогодні на засіданні підготовчої підгрупи було сказано одне з тверджень, що є погодження з ветеранами згідно цього питання. Згідно з нашою інформацією, жодних погоджень не існує. Ми твердо убіжені, що це просто вони вчора призивали цей питання і сьогодні вирішили його догнати. Поэтому надо все делать вовремя. Вчера этот вопрос рассматривался. Можно было высказать свои мнения. Можно было обсудить любой вопрос, который, по которому потом можно было бы принимать решение. Факт остается фактом. Вчера не успели, сегодня решили что-то догнать. И я считаю, что это проявление неуважения в первую очередь к тем организациям, которые они якобы поддерживают. Создан монстрообразный комитет по информационной политике. Это такое себе Министерство правды, в которое отдаются вообще все полномочия, которое должно как бы стать над страной. Забираются у комитета по свободе слова вообще какие-то возможные права. Его обрезали. И те комитеты, которые теоретически собираются отдать оппозиции, теоретически, да, они обрезаны до такой степени, что повлиять практически ни на что не могут. Являются просто карикатурными. Нет вопроса о Донецке и Луганске отдельно. Одну з керівних посад в парламенті необхідно віддати опозиції. В цьому переконаний співзасновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Політик впевнений, що це необхідно зробити, аби контролювати діяльність Верховної Ради в умовах ймовірної монобільшості, котру збираються створити партія влади. Я убежден в тому, що власть без контролю приводить до деградації, що ми бачили на примірі парламенту і ушедшого в відставку режиму, в тому числі і президента, і правительства, і парламенту. Контроль обязательно должен быть. Мы будем настаивать, чтобы контрольные функции были за оппозицией. Кто там будет в оппозиции претендовать на эту роль, сейчас это уже второй вопрос. Но самое главное, чтобы был действенный контроль за властью. Тогда есть шанс, что она будет бояться нарушать, она будет выполнять то, что по закону, и не действовать так, как предыдущий режим, который наплевал на Конституцию, на все законы, там жил отдельно от страны жизнью и завел страну в полный тупик, и политически, и экономически. Вот наша позиция, что такого не должно быть. Мы должны это изменить, и мы должны дать реальные рычаги, в том числе в виде закона об оппозиции, чтобы контролировать власть. «Нафтогаз» оскаржує рішення уряду про зменшення ціни на блакитне паливо для населення. Позов зареєстрували в окружному адмінсуді столиці. У ньому НАК просить визнати постанову Кабміну від 5 червня, якою були знижені тарифи на газ, протиправною. Цю схему «Нафтогазі» продумали заздалегідь, вважає нардеп Сергій Каплін. За його словами, у НАКу вдалися до виборчих спекуляцій на користь деяких політсил. Тому й тягнули з оскарженням до кінця парламентської кампанії. Я вважаю, що за подібні ігри, ігри в дурака з українським народом, «Нафтогаз» і уряд повинні нести як політичну, так і кримінальну відповідальність. І ми вже звернулися через цю змову, через порушення антимонопольного законодавства, інших законів і інших вимог законодавства в нашій країні до президента України, до правоохоронних органів, щоб вони взяли під особистий контроль і розслідували цю справу, встановили винних і запобігли, щоб у майбутньому коли-небудь хтось навіть подумав гратися з такими чутливими для українських громадян речами, як тарифи. Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні противник відкривав вогонь по українських позиціях вже 7 разів. Використовують здебільшого гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Про ситуацію на Луганщині розкаже Геннадій Вівденко. Селище Катеринівку Збройні сили України повністю звільнили ще 2 роки тому. Утім, нині тутешню тишу ворог знову активно порушує. Характер бойових дій тут особливий. Українські позиції знаходяться просто на околиці села Катеринівка. Тому будь-яка активність ворога загрожує життю та здоров'ю місцевих мешканців. Коли там обстріли якісь з боку противника, знаю, більше, мабуть, за них переживаєш, бо тут, бачу, діти бігають. Щовечора окупанти прострілюють ці позиції зі стрілецької зброї. На цій ділянці фронту за тиждень у нашому війську вже один поранений. Під прикриттям цього вогню атакують і диверсійні групи з підствольних гранатометів. Ворог підходив тільки 2 рази, пробував обстріляти нас, навіть в нього це вийшло. Отримавши відповідь, відходив. Везде лісополоси, ложбінки, по яких можна проїхати.
Утім, ефективно контролювати противника заважає не лише ландшафт. Наші бійці свідчать, дехто з жителів Катеринівки допомагає ворогові коригувати вогонь уночі. І місцеві так само працюють на них. Коли йде обстріл, вони, як сказати, допомагають їм. Включають фонарики, обозначають наші позиції, і тоді обстріл іде чисто по наших позиціях, все так красиво. А жителі фронтової вулиці скаржаться на поневіряння та скруту. Люди добрі, я не можу нічого говорити, я тільки буду плакати. Я живу з чорними шторами вже шостий рік. Я не можу світло включити вечором. І дитина в мене живе тут. З того боку ворог має панівні висоти. Добряче укріпився. Вже там все зроблено, залито бетоном. У них є можливість підвозити туди, робити укріплення. У нас, наприклад, сюди підвестися не можна, тому що у нас тут дороги прострілюються. Ми їхньої дороги не бачимо. Тобто ми не можемо їм нічого надати, так сказати, допомогу. У селищі наразі лишилося зо 2-3 десятки людей. Повноцінно їх убезпечити наші військові не можуть, бо для цього потрібно зайняти стратегічні висоти. Однак наказ командування – не провокувати ворога. Геннадій Вівденко, Богдан Севруцький, Антон Чуженко. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області. Без світла, газу та гарячої води на Київщині один із будинків, де проживають родини учасників АТО, відключили від електропостачання. Мешканці вийшли на пікет біля Міністерства оборони. Чому люди лишилися у темряві, розбиралася Катерина Сравкова. Продукти зіпсувалися. Все починає текти. Ольга вже декілька днів не може покупати і нормально погодувати свого тримісячного сина. У будинку вимкнули світло, а через це не працює ні гаряча вода, ні плита, ні чайник. Дитина в мене на штучному вигодованні, тому я мушу бігати по друзях, кип'ятити воду, заливаю в термос, і так ми можемо протриматися день. На ніч я знову біжу до друзів, кип'ячу нову воду, щоб дитині було чим поїсти вночі. А щоб нагодувати старших, люди розпалюють багаття за будинком. Тут розпалюємо вогонь. А ось там от харчуємося. Нам просто так надоїло існувати вже. Ми існуємо. Наші чоловіки віддали по 35 років службі армії. Вони, я так думаю, заробили на війні ці пільги, за якими ми маємо жити. Знеструмити квартири вирішили у сусідній військовій частині. Будівля під'єднана до їхніх електромереж, тож мешканці змушені сплачувати за світло за промисловими тарифами. А це майже вдвічі дорожче, ніж для приватних домогосподарств. Так триває вже 7 років, і наразі борг сягнув 500 000 гривень. У частині кажуть, надавати людям електроенергію за цінами для населення просто не мають права. Рішення по вам ніякого не надійшло. Ми не можемо вас фінансувати з бюджету. Частних осіб не можемо просто. Ми витратили свої бюджетні кошти понад 500 000 гривень. Для будинку мали побудувати окрему електролінію, проте вона досі не працює. Нам вдалося отримати коментар представниці селищної ради, проте спілкуватися з місцевими мешканцями вона відмовилася. Лінія побудована, вона офіційно прийнята до власності територіальної громади і зараз іде процедура передачі її на РЕМ. Ми учора їздили до начальника РЕСа. Який сказав, Єліна Вікторовна. Нас дурять уже 3 роки оцю документацією, що ось-ось на кону у вас буде лінія, у вас будуть договори. Розв'язати проблему у Міноборони обіцяли ще 2 роки тому. Тож мешканці разом з дітьми знову прийшли під стіни відомства з плакатами. Посадовці запевнили, над ситуацією працюють. Отримано згоду з командира військової частини про підключення мешканців при умові укладання з ними угоди на відшкодування електричної енергії. Ми плануємо так до 2 місяців, щоб вже було вирішено питання по передачі. Будемо вживати всіх заходів, щоб людей не відключало. Тож нині, щоб отримати світло, родини військових знову змушені платити за промисловими тарифами. Кажуть, якщо найближчим часом не зможуть законно отримати електроенергію за цінами для населення, звертатимуться до президента. Катерина Сривкова, Вадим Ривун, подробиці, телеканал «Інтер». На межі комунальної катастрофи опинилося місто Рубіжне на Луганщині. Там уже 2-й день немає води. І найцікавіше, аби її повернути, потрібен лише один підпис. Чий і чому його досі немає, знають наші кореспонденти. Житель Рубіжного Богдан прийшов на відкриту сесію міськради, щоб дізнатися, коли в його квартирі нарешті з'явиться вода.
Не может 60-тысячный город находиться в заложниках у одного человека, который или из-за каких-то коррупционных своих составляющих, или сговоре с энергетическими компаниями просто терроризирует город. И он наотрез, вот даже сейчас на сессии, отказывается подписывать решение. Ему тяжело поставить одну подпись, а мы все страдаем из-за этого. Жители та місцеві депутати звинувачують мера Сергія Хортєва у тому, що він не поставив підпис під рішенням міськради про виділення коштів енергопостачальній компанії. Та попереджали, що не може працювати безкоштовно, і відключили місцевий водоканал. Очередной сессии 7 августа городской совет выделил средства на оплату электроэнергии. Мы хотим добиться того, чтобы в сессии городского совета 83 было проголосовано решение о выделении денег водоканалу, чтобы мэр их подписал это решение и дал добро виділення денег водоканалу для оплати за електроенергію. От все. І тоді у нас буде вода. Не реагуючи на запитання журналістів, Сергій Хортів монотонно продовжує обговорення постанови про нові енерготарифи у місті. Решта депутатів обурюються. Вони підозрюють, що гроші на воду для жителів Рубіжного підуть на проекти під патронатом мера. Ніяких спортплощадок, покуда в місті не буде води. Для того, щоб вирішити найбільш життєво важливий вопрос для всіх жителів нашого Сергій Іванович, для того, щоб дати воду в дома, потрібно підписати рішення. Ви відмовляєтесь, ви сьогодні об цьому сказали. Спілкуватися Сергій Хортів так і не захотів. Під вечір депутати знову проголосували за виділення 2 мільйонів 600 тисяч гривень для водоканалу. Губернатор області Віталій Комарницький у курсі ситуації, але поки що не втручається. Із понеділка Луганська енергокомпанія обіцяє повністю припинити постачання електрики водоканалу. Відповідні листи вже надіслали до прокуратури, СБУ та ДСНС. Олег Єрмаков, подробиці, телеканал Інтер з Луганської області. Нові подробиці у справі «Роттердам Плюс». В Києві з візитом перебуває колишній радник мера Нью-Йорка Рудольфа Джуліані Сем Кіслін. Каже, що має дані про масштабні випадки корупції попередньої влади. Більше у нашому матеріалі. Американські ЗМІ називають його головним радником Дональда Трампа з питань Східної Європи і одним з фінансистів його президентської компанії. А от європейські ЗМІ прозвали Сема Кісліна кошмаром Петра Порошенка. Кіслін вже не раз звинувачував колишнього гаранта Конституції у корупції. Каже, тепер приїхав, аби особисто передати ці дані правоохоронцям. Мова про формулу «Роттердам Плюс». Це всім відома формула, яка була видумана і зроблена господином Порошенко, он сам, между прочим, говорил об этом. Он даже обманул нашего президента. Как это он сделал? Он закупил один корабль угля по очень высокой цене, а потом предложение получал нам на 50, иногда и на 60 долларов дешевле, но ему интересно было покупать дороже, чтобы он мог эту разницу забирать у украинцев і вложити себе в кармани. Кіслін допомагав вести переговори між Києвом та Вашингтоном щодо закупівель. Але виявилося, купувати вугілля збиралися зовсім не в США. Уголь покупався, допустимо, в Росії, той же Росії, по 30 доларів, по 40 доларів, по 50 доларів. А в документах писало 100 доларів, 150 доларів. От такі схеми виходили. Потім гроші виводили через банки комерчні через центральний банк виводились, уходили на счета господинов всяких. Кругом бігом где-то от 700 до 800 мільйонів доларів, украдені у українського народу. Українська влада використовувала у закупівлях і гроші Міжнародного валютного фонду, заявляє бізнесмен. При Обамі, президент Обама, було виділено мільярд доларів. Це я знаю 100%, деньги были выделены, то же самое были переведены на офшоры через коммерческие банки, они уходили в разнице, какая была, где они, деньги находятся, они находятся на счетах. А сьогодні дуже легко узнати, у кого скільки денег. За словами Кісліна, одним з безпосередніх учасників організації закупівель була і компанія «Центренерго». «Центренерго» абсолютно, це все зв'язано з цим. А це відражалось на ціні електроенерго, це на ціні людей, які платили кожен місяць за тепло. Ну, це ж уголь, правильно? Це тепло, це енергія.
От це все відражалось на людях. Каже, усі факти вже передав голові СБУ Івану Баканову, з яким зустрічався вчора. Такі діла возбуждені вже проти господина Порошенка. Ну, от ми говорили о комунікації, щоб допомогти Україні, можливість дати, щоб вони могли виявити всю корупцію, которая происходила за последние 5 лет. Порошенко – это главный вор, главный, безответственный, жадный. Что я могу сказать о человеке, который обворовывал? Ну как можно такого человека держать на свободе даже? А я все еще не раз выступлю и действительно факты докажу, покажу. За фактами корупції збагачення на формулі «Роттердам Плюс» Державне бюро розслідувань вже відкрило справу. Підозри оголошено 6 людям. Не виключено, що після заяв Сема Кісліна у справі можуть з'явитися нові обставини і обвинувачені. Візит бізнесмена в Київ у Вашингтоні вже назвали чорною міткою колишньому президенту України від Дональда Трампа. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Позбавити ДБР голови хочуть фракції п'ятого президента Петра Порошенка. Так заявляє директор Державного бюро розслідувань Роман Труба. Він стверджує, що депутати готують подання до Конституційного суду щодо визнання окремих норм закону про ДБР неконституційними. Про це Труба написав на своїх сторінках у соцмережах. Причина подання – нібито неправомірне призначення голови ДБР та його заступників на посади. Роман Труба називає такі дії політичними, оскільки за відповідний закон свого часу проголосували депутати саме від БПП, а Петро Порошенко підписав цей документ. У Запоріжжі слідчий поліції замовив убивство. Кого і за що хотів прибрати правоохоронець, розкажуть мої колеги. Ця історія сколихнула все місто. Слідчому ось цього Шевченківського райвідділу поліції інкримінують замовлення вбивства. Затримали його просто на парковці райвідділку у його ж машині. Руки за голову! У такий спосіб правоохоронець нібито хотів помститись за ображеного брата. Через посередника одного зі своїх знайомих слідчий почав шукати виконавця злочину. Для попередження скоєння особливо тяжкого злочину оперативники підвели до замовника умовного кілера. За вказану роботу правоохоронець обіцяв кілеру винагороду у сумі 4 тисячі американських доларів. Співробітники СБУ зімітували вбивство жертви. Як доказ, надіслали замовникові декілька фото з місця злочину. Після того, як підозрюваний перевірив інформацію в поліцейському зведенні і розрахувався з виконавцем, його затримали на очах практично всіх співробітників райвідділку. Однак ті про свого колегу ні пари з вуст. Ну, я вам одразу можу сказати, що на всі запитання може тільки інформацію надати ЦОС. ГУНП – це відділ зі зв'язку з громадськістю. За кілька метрів від райвідділку поліції спіймали посередника, який підшукував кілера для слідчого. Щодо особи самого поліцейського відомостей небагато. У внутрішніх органах працює лише декілька років. Примітно, що трохи більше, ніж рік тому, СБУ вже навідувалася з обшуками до цього райвідділка. Тоді правоохоронців підозрювали у фальсифікації кримінальних справ та перевищенні службових повноважень. Чим усе закінчилось, невідомо й досі. А ось нинішнім фігурантам тепер загрожують чималі терміни ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Підозрюваного у вбивстві 16-річної дівчини на Кіровоградщині затримали. Сьогодні Кропивницькому суд обрав йому запобіжний захід. Нагадаю, дівчина зникла майже рік тому. Через півроку знайшли її тіло. Кого саме підозрюють у вбивстві? Дивіться далі. Ленінський районний суд Кропивницького. Сюди привезли 28-річного підозрюваного в умисному вбивстві Діани Хріненко. Напередодні чоловіка затримали польські правоохоронці і передали українським. 16-річна Діана зникла вночі 24 серпня минулого року. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу. До її будинку лишалось не більше, ніж 100 метрів. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, боявся в крові.
Тоді на пошуки Діани вийшли сотні людей, правоохоронці, односельці та небайдужі. Пошуки не припиняли 7 місяців. Тіло дівчини випадково знайшов місцевий фермер, який наприкінці березня орав поле за 10 кілометрів від Субоців. Експертиза показала, це останки Діани Хріненко. 3 тижні тому її поховали. Наразі слідство встановило, причиною смерті стали щонайменше 3 удари в потилицю. Причина також, ми маємо перелом основи черепа, от згідно тих наявних фрагментів скелета, які є, те, що було досліджено. Головний підозрюваний у вбивстві – житель села Новотрепівка, що поруч із Субоцями, Микола Середницький. Раніше мав судимість за викрадення автівок. За тиждень після вбивства Діани він виїхав до Польщі, де нелегально працював майже рік. Його цивільна дружина впевнена – невинуватості чоловіка. Не вірю. Він її не знав і не бачив. Це ми знаємо точно. А от рідні вбитої Діани Хріненко, яким відомі деталі слідства, у причетності підозрюваного не сумніваються. Це тайна слідства, але ж доказова база. Всі зробили свою роботу і знайшли ту людину, яку дійсно підозрюють в скоєнні злочину з приводу моєї доньки. Майже цілий день сьогодні суд обирав запобіжний захід підозрюваному. Врешті ухвалив 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Усі обставини та причетність інших осіб до наступного засідання додатково з'ясує слідство. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Більше ніж 500 людей прийшли до Харківської облради з вимогою залишити парку ім'я. Депутати облради намагаються скоротити назву Фельдмана екопарку, прибравши ім'я мецената-засновника. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Перед початком сесії під стінами облради зібралися люди з плакатами. Вони дізналися, що сьогодні на порядку денному може бути питання щодо зміни назви Фельдмана екопарку. Харківчани люблять цей парк, знають цей парк, цінять цей парк, користуються цим парком. І ми не дозволимо, ми не дозволимо, щоб цей парк зняли і додали інше названня. Он по-другому существовать не может. Все доброе должно звенеть. Все доброе должны все знать. Это не парк, это чудо. Сколько там людей. И зимой, и летом. Ездим туда на фестиваль хризантем, на фестиваль тюльпанов, на проводы зимы. Это сказка. Співробітники парку кажуть, його назва вже давно стала брендом, якому довіряють, тож змінювати її не варто. Это все равно, что у автора забрать его авторство, у книги свое название. Мы помогаем отлавливать диких животных, мы внедряем гуманные программы обращения с животными. И где бы мы ни появлялись, у всех сразу на слуху. Фельдман Экопарк приехал, это марка доверия, нам доверяют. До того ж, Фельдман Екопарк – це бренд, який знають у світі, розповідає науковець, який в парку вивчає кажанів. Ми плотно співпрацюємо з багатьма дослідницькими інститутами в Європі. Тобто це Польща, Венгрія, Румунія, Германія. І люди хорошо в Європі хорошо асоціюють іменно дослідження рукокрилих, охорону рукокрилих іменно з брендом Фельдман Екопарка. Намір деяких депутатів знеособити улюблене місце відпочинку харків'ян вже назвали спробою рейдерства. Сьогодні ми бачимо, як рейдерство працює в відношенні гуманітарних соціальних проєктів в плані попитки змінити, захватити і розрушити торгову марку, соціальну торгову марку благотворительну. Це все одно, що, ну знаєте, як смішно, торгова марка, да, є. І, допустимо, є джакузі, це ж теж фамілія. Давайте відмінимо джакузі і будемо джакузі називати ванну. Після протестів питання щодо перейменування парку з порядку денного сесії зняли. Та все ж звільнили з посади голову однієї з комісій облради, директора екопарку Андрія Стронова. Щоправда, рішення це, як заявив депутат Максим Водка, ухвалили з процесуальними порушеннями, коли система для голосування дала збій. І це є приводом для подальшого його оскарження в суді. Експерти ж назвали такі дії облради політичною розправою. Це такі політичні розборки. Але фактично ми можемо побачити, що один з представників і фактично голова, ну, керівник Фельдмана екопарку був усунутий від посади, він там очолював один з комітетів. І, ну, це такі маленькі розборки політичні перед місцевими виборами. Ну і фактично ми можемо побачити, що стартували самі місцеві вибори, і найближчим часом ці питання будуть тільки підсилюватися і ускладнюватися різними гравцями.
На захист парку у соцмережах запустили флешмоб, який вже підтримали більше мільйона людей. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Через Атлантику на яхті наодинці вирушила 16-річна шведська екоактивістка Грета Тунберг. Вона започаткувала акцію «П'ятниця заради майбутнього», коли школярі замість занять йдуть на мітинги через бездіяльність влади щодо захисту довкілля. Дівчина планує за 2 тижні дістатися з Англії до Нью-Йорка, аби там взяти участь у кліматичному саміті ООН. Яхта обладнана сонячними панелями та підводними електротурбінами. На борту ані душу, ані туалету. З харчів лише заморожений сухий пайок. Я не вказую нікому, що робити. Я вирушаю в тур, бо так мені хочеться. Небагатьом випадає така нагода, тож я мушу нею скористатися. Мене не цікавить критика. Мене лише хвилює, чи зможемо ми чимось зарадити і чи люди при владі реагуватимуть належними діями. Стеля на голову у Львові будівля обласної лікарні не витримала сильних дощів. Штукатурка мало не впала просто на персонал. В області нині підраховують збитки від негоди. Докладніше розкаже Христина Гашенко. У Львові в обласній клінічній лікарні обвалилася стеля у харчоблоці. Уламки пошкодили умивальник. Обвалилося вночі оцей от шмат, там, де грибки якраз з'їли дошку. Ось. Ну і саме найгірше, що настільки важка штукатурка, що провалила нам умивальник металевий. Поруч із харчоблоком – палати, потоки води по стінах у коридорі, неабияк налякали пацієнтів. Ну, а де лежати? Як я? Ноги немає, не хожу. Куди я сидіну? Штукатурка падає, тому що дах аварійний, показують господарники лікарні. Частина покриття будівлі згоріла ще торік. Дірки тимчасово залатали плівкою. На відновлення треба більше, ніж 4 мільйони гривень. Обласні депутати гроші й досі не виділили. І лише після рясних дощів тут вирішили самотужки латати покрівлю. Вже сьогодні була організація, яка готова в найкоротший термін, згідно цих всіх аварійних робіт, застелити хоча б хоч як бляхою, щоб для того, щоб при дощах тут просто не текло. Але це буде тимчасово. В області за 4 години випало більше місячної норми опадів. Із берегів вийшли місцева річка та озеро. Збитки від дощу підраховують і на Львівщині, зокрема в районному центрі Другобич. Лиха негода тут завдала більше як 1 мільйон гривень. Вода підтопила 14 навчальних закладів, 5 з них через аварійні дахи залило. В 8-й школі Другобича пощастило найбільше, кажуть освітяни. Навчальні кабінети розташовані на перших 2 поверхах, тож із вересня тут готові зустріти учнів. Подивіться на піддаху, на сходовій клітці 3-го поверху підтекла стеля. От, і якщо піднімемося вище, то там... Воно дуже пече, бачите, стоять навіть ті, то треба лопати, бо там підтекло. І сам дах всередині тече майже весь. Розумієте, тому ми подали цифру, що у нас підтекло 225 метрів квадратних. На вулицях Другобича досі працюють рятувальники. Із подвір'їв та підвалів відкачують воду. І все, тут було все озеро, і ми вже другий день тут відкачуємо на тій вулиці. І поступово вона пропадає. Вода досі на подвір'ї у Дмитра Садового. Хата підтопила, підвал затопило, гараж затопило. Там пару курок, я не знаю, там живі чи не живі, то я не знаю. То може і втопилися, тому що там ніхто не ходив, там ніхто не зайде. Відшкодовувати збитки населенню у міськраді не будуть. Кажуть, немає грошей. Єдина надія у жителів на страхові компанії. Втім, райони, які часто підтоплює, фінансові агенти неохоче страхують. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. На справжній голівудський бойовик протворився пересічний рейд проти наркоторгівців у Філадельфії. Збройний чоловік раптово відкрив хаотичний вогонь по поліцейських, поранив 6 та кількох узяв у заручники. Як копи визволяли колег? Дивіться далі. Коли поліцейські вирушали на обшуки житла наркоторгівців на півночі Філадельфії, вони й гадки не мали, чим обернеться їхня спецоперація. Під час рейду двері помешкання раптово відчинилися, на порозі став озброєний чоловік і розпочав стріляти. Офіцери відкрили вогонь у відповідь, та деякі вже дістали поранень. Силовики тікали з оселі через вікна. Стрілець забарикадувався всередині, захопив кількох копів у заручники і обстрілював поліцейських на вулиці. Сотня пострілів, так, я чула, долинали он звідти. Ми намагаємося говорити з цим чоловіком, переконати його закінчити все мирно. Намагаємося вплинути на нього через родину, але поки що марно.
Облога тривала кілька годин. Нарешті стрілець відпустив бранців, а за деякий час 34-річний місцевий житель здався. Раніше він уже був засуджений за торгівлю наркотиками. Цього разу від випущених ним куль постраждали шестеро офіцерів. Усі потерпілі в стабільному стані, у них різні поранення. В одного офіцера нетяжка травма голови, є кульові ушкодження рук та корпусу, але загрози життю немає. Тепер правоохоронці вивчають арсенал нападника та визначають його походження. Цей інцидент знову підняв хвилю дискусій щодо обмеження вільного володіння зброї у Сполучених Штатах. Наші офіцери заслуговують захисту, а не того, щоб їх годинами обстрілював хлопець із необмеженим запасом зброї та куль. Це жахливо. Треба щось робити з цим уже негайно. Асоціація власників зброї має потужне лобі в американській політиці. Однак на тлі хвилі масових розстрілів, що накрила Сполучені Штати, за останні кілька років йому протистоїть широка громадська кампанія. Суспільство вимагає обмежити продаж принаймні автоматичних гвинтівок. Тільки від початку серпня у двох масових вбивствах у різних кінцях США загинули понад 30 людей. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Байден здає позиціям. Політик, який вважався фаворитом президентської гонки, несподівано почав втрачати рейтинг. Хто з суперників наздоганяє його і як це позначиться на шансах Трампа залишитися на другий термін, у всьому розібрався Дмитро Анопченко. Сумнівів практично не було. Лише вступивши в перегони, віцепрезидент часів Обами Джо Байден в очах виборців був найперспективнішим кандидатом. І неважливо, що претендентів від демократів понад 20, саме він восени наступного року з'їдеться із Трампом у двобої за Білий дім, прогнозували численні телекоментатори. Втім, свіжі опитування громадської думки стали і для команди кандидата, і для самого Байдена ніби холодним душем. Цифри, отримані соціологами, свідчать про зміни в настроях людей. Сенатор Елізабет Уоррен несподівано практично зрівнялася із Байденом за популярністю. І ось останні дані. Серед виборців-демократів 21% зараз підтримують Байдена, 20% – Уоррен, тобто розрив практично мінімальний. І на третьому місці із 16% сенатор Берні Сандерс – людина, яка на минулих виборах хотіла теж поборотися із Трампом за крісло в Білому домі. Втім, він тоді програв номінацію Хіларі Клінтон. І це не суперники набирають бали, а Байден здає позиції. Сам дав привід засумніватися в тому, що він здатний перемогти в перегонах. Спочатку, виступаючи перед виборцями після нещодавніх інцидентів зі стріляниною, переплутав, де саме вони сталися, сказав про трагедію в Х'юстоні і Мічигані, хоча насправді вогонь відкривали в Техасі і Огайо. Потім на інші зустрічі бовкнув, мовляв, діти з бідних сімей настільки ж розумні і талановиті, як білі діти, що, звичайно ж, негативно сприйняли темношкірі виборці. А ще на мітингу в Айові запевняв всіх, що нібито, коли був віцепрезидентом, зустрічався зі школярами після масового розстрілу у флоридському Паркленді. Хоча бійня сталося вже коли і він, і Обама пішли з посад. Дональд Трамп цими обмовками відразу ж скористався для нищівної критики суперника. Послухайте мене, Джо не сповна розуму. Я чув цей коментар, бачив це по телебаченню, чув його слова. Джо Байден зараз не в собі. Такого за президента мати не можна. Тобто все, що відбувається, лише на користь Дональду Трампу. І ситуація у Сполучених Штатах зараз така, що демократи можуть його перемогти, тільки об'єднавшись. А вони розділені, більш ніж 20 кандидатів, кожен думає лише про те, що його ім'я має бути повище в рейтингу електоральних симпатій. Вони не кажуть про це публічно, але, мабуть, радіють, що Джо Байден більше не одноосібний лідер. І тим самим лише відкривають республіканцям шлях у Білий дім у 2020-му. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Масштабний витік біометричної інформації. Ізраїльські дослідники безпеки виявили у відкритому доступі персональні дані понад мільйона людей. Серед них працівники Скотланд-Ярду, банків та оборонних компаній з усього світу. У чому небезпека витоку, розбиралася Світлана Чернецька у Лондоні. Відбитки пальців, сканування обличчя, долоні та сітківки ока. Методи ідентифікації людини стають дедалі різноманітнішими. А отже, дедалі більше інформації про нас отримують компанії-посередники, які мали б відповідати за безпеку особистих даних. Втім, дослідники з Ізраїлю знайшли у відкритому доступі в інтернеті базу даних біометричної системи «Біостар-2». Вона встановлює програми доступу до закритих будівель, зокрема офісних приміщень чи сховищ. Для цього збирає відбитки пальців та скани облич.
Технологічні досягнення змінили наше уявлення про безпеку, і біометрика грає еволюційну роль у виборі нашого захисту. Біостаром-2 користуються майже 6 тисяч організацій по всьому світу, зокрема уряди, банки та британська столична поліція. Як виявилося, дані цієї системи були не захищені та не зашифровані, тож хакери легко заволоділи інформацією про понад мільйон людей. Нам було зовсім нескладно проникнути в базу даних. Ми отримали доступ до мільйонів користувачів цієї системи. Ми бачили час, коли вони заходили в будівлі і навіть якими кімнатами користувалися. Відбитки пальців, скани обличчя, фотографії, логіни, паролі та особиста інформація – майже 28 мільйонів записів. Також дослідники змогли додати користувачів та їхні дані, щоб отримати доступ до будівель по всьому світу. Зокрема, постачальника медпрепаратів у Британії, компанії у США, Індонезії та Фінляндії. Якщо крадуть відбитки пальців, то маючи їх, можна отримати доступ до смартфона, банківського рахунку чи незаконно пробратися до будівлі. Проблема з витоком біометричних даних у тому, що на відміну від пароля, їх змінити неможливо, а незаконно отримані відбитки пальців можуть згодом виплисти під час розслідування злочинів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Французький шлейф у справі американського мільярдера Джефрі Епштейна. Бізнесмена, нагадаю, звинувачували у сексуальній торгівлі неповнолітніми, а нещодавно знайшли мертвим в одній із в'язниць на Манхеттені. Французькі політики закликали розслідувати справу Епштейна, що вже вдалося з'ясувати. Олена Зоріна знає деталі. Старовинний будинок у фешенебельному районі Парижа, неподалік Тріумфальної арки і Єлисейських полів. Імена мешканців засекречені, високі ворота, жодних дзвінків, прізвищ і позначок. Вхід у будівлю лише за кодом. Саме тут начебто мешкав скандальний американський бізнесмен Джефрі Епштейн. До французької столиці він навідувався доволі часто, використовував свої приватні лайнери. Саме по поверненню з Парижа його і заарештували. Тільки упродовж цього і минулого року літаки мільярдера 11 разів перетинали Атлантику і приземлялися на французькому литовищі Ле-Бурже. Чи був на борту саме Пштейн та чи були з ним неповнолітні дівчата, наразі невідомо. Однак, ймовірно, жертв для сексуальних втіх він шукав саме у Франції. Це підтверджує його чорний нотатник, який кілька років тому з'явився у пресі. Там поруч із позначкою «Масаж Париж» саме так Епштейн позначав секс-розваги чимало французьких номерів. Анонімні джерела місцевих громадських активістів також підтверджують, що серед постраждалих багато тих, хто мав французьке громадянство. Більше того, у пресі називають навіть ім'я французького посередника Епштейна. Це міг бути Жан-Люк Брюнель, власник одного зі світових модельних агентств. Паризька прокуратура вже почала перевірки стосовно цього чоловіка. Тож Франція, найімовірніше, розпочне власне розслідування справи Епштейна. Однак в цій історії досі більше питань, аніж відповідей. Зрозуміло, що впливовий мільярдер знав чимало секретів. А в його схемах могли бути задіяні не лише політики і зірки, а й представники королівської родини. Тож чи варто показувати таку брудну білизну на весь світ, це вже слідчі вирішуватимуть. Олена Зоріна, Вадим Свиридонов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 234 життя врятували пілоти однієї з російських авіакомпаній. У Підмосков'ї пасажирський літак здійснив аварійну посадку на кукурудзяному полі. Постраждалих 55, серед них 17 дітей, але тяжких травм немає. Коли лайнер набирав висоту, зіткнувся зі зграєю птахів. Обидва двигуни вимкнулися, один загорівся. Приземлився екіпаж без випущеного шасі за кілометри від злітної смуги аеропорту «Жуковський». Де розташований найкрасивіший парк у світі і хто виконав перший електронний трек на орбіті? Про це та інше далі в нашому огляді. У справі фінансиста Джефрі Епштейна, звинуваченого у педофілії та торгівлі людьми, спливають нові ексцентричні подробиці. В квартирі нині вже покійного підозрюваного знайшли незвичний портрет Біла Клінтона. Екс-президент США вбраний у жіночу синю сукню та червоні туфлі на підборах. Імовірно, колір вбрання відсилає до інтимного зв'язку Клінтона зі стажеркою Монікою Левінські у 90-х. Тоді синя сукня дівчини стала доказом провини політика. Клінтон товаришував з Епштейном, але досі не встановлено, чи був він причетний до злочинів фінансиста.
ЕВРС не для всіх. Влада Непалу вирішила переглянути правила видачі ліцензій на сходження на найвищу гору у світі. Цьогорічний сезон став найбільш смертоносним. 11 людей загинуло. Тепер ліцензію даватимуть не лише тим, хто може заплатити, а це коштує близько 11 тисяч доларів, а й за наявності довідки про належний стан здоров'я, досвіду, навичок та супроводу місцевого гіда. Для пластику немає кордонів. Дослідники виявили синтетичні мікрочастинки в найчастішому місці на планеті – канадській Арктиці. Науковці кілька тижнів збирали зразки в протоці Ланкастер. Знахідка стала дуже неприємним сюрпризом. Пластик виявили у товщі арктичного льоду. Різнокольорові вкраплення видно неозброєним оком. Найпевніше – мікрочастинки розносить вітер, а тоді вони випадають у вигляді снігу та дощу. Італійський астронавт став першим діджеєм, що зіграв електронний трек на орбіті. Свій діджей-сет Лука Пармітано влаштував для пасажирів круїзного лайнера у Середземному морі. Його виступ із МКС транслювали на великий екран на палубі корабля. Якість звуку була відмінною, а музикант, скориставшись перевагами невагомості, потішив глядачів ще й трюками, недоступними земним виконавцям. Морозиво зі смаком хот-дога презентували в Нью-Йорку. Вигадали смаколик креативні менеджери місцевого м'ясокомбінату. Між солодкими булочками кондитери розмістили вершкове морозиво зі шматками зацукрованих сосисок та гірчицею. Екзотичний десерт, що отримав назву «Ice Dog Sandwich», випустили до Національного дня морозива. Найкрасивішим парком у світі визнано зелену оазу Чапультепек у Мехіко. Головний приз присудила міжнародна організація «Міські парки світу». Історія Чапультепек нараховує 8 століть. Це найстаріший парк у Латинській Америці. На його території розташовані палаци давніх правителів, мальовничі алеї, штучні озера, водограй та зоопарк. Для мексиканців це культове місце, що зберігає душу та пам'ять народу. Щороку його відвідують близько 2 мільйонів туристів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.